Понад 300 фотографій Глухова різних епох зберігаються в міському краєзнавчому музеї. Від побутових сцен до портретів відомих особистостей. Нині їх можна побачити на виставці «Фотокадр на хвилинку спиніть», що присвячена фотосправі в Глухові. Якщо говорити про фотосправу на теренах України і нашого міста, то золотий вік фотосправи припадає на 1897-1915 рік. Це той період, коли сама по собі фотосправа, як новий вид взагалі мистецтва, вона досягла найвищого піку, як то кажуть. Так? В цей період з'являється дуже багато нових фотоательє, майстрів. Тут зібрали світлини місцевих фотографів Шапорі, на Соркіна, Езерського, а також найбільшу колекцію робіт Ільї Любомирського. Найбільша, звичайно, колекція – це у нас із старовинних фотографій кінця 19-го, початку 20-го століття належить Іллі Любомирському. Це більше, ніж десь 100 його фотографій різних років. Про нього, мабуть, глухівчани знають найбільше. Це був найбільш шанована така людина фотосправи міста Глухова. Але свою фотографічну діяльність Ілля Любомирський розпочав у 1900 році. Після того, як отримав дозвіл на відкриття фотоательє в Глухові. Протягом наступних 17 років Любомирський активно працював у різних жанрах, створюючи портрети, пейзажі та жанрові сцени. Справа в тому, що його фотоательє було відкрито для усіх суспільних станів, тому воно було найбільш популярним. Однак найдавніші збережені фотографії Любомирського в музеї датуються початком 20-го століття і були зроблені ним ще до відкриття власного ательє. Тоді він працював у відомого глухівського художника та фотографа Олександра Шапоріна. Тому, якщо ви звернете увагу і зовнішній вигляд цих фотографій, вони нагадують зовнішній вигляд фотографій із фотоательє Шапорина. Пізніше, коли він становиться своїм власником і продовжує працювати на ниві фотосправи, він двічі змінює вид своїх фотографій і логотип. Справа в тому, що в свій час Любомирський брав участь у декількох тодішніх, як називали, всеімперських виставках, де отримував перший раз срібну, потім золоту медаль. Це говорить про його професіоналізм, будемо говорити так. Говорить про те, що це та людина, яка, скажімо, в історії, не побоюсь сказати цього слова, української фотографії, займає одне із перших місць як професіонал своєї справи. І, можливо, після відомих нам подій 1917 року, встановлення радянської влади в місті Глухові і на теренах України, із оцих усіх приватних фотоательє, які існували в місті, було створене одне державне фото в той період. І Любомирський там працював звичайним фотографом. Останні його фотографії, ті, які є у нашому музеї, у нас датуються 30-ми роками. Повертаючись до інших авторів, то найдавніша фотографія Глухова на виставці – світлина, зроблена в 1897 році. Це робота Шапоріна, який народився і провів свої юнацькі роки в нашому місті. Перша із цих фотографій, я хочу показати, їх у нас, на жаль, всього-навсього дві, які зберігаються в фондів. Це найстаріші фотографії даного фотомайстера. Проте, як підкреслює керівниця музею, для Олександра Шапоріна фотографія була скоріше захопленням, аніж професією. Якщо взяти його фотографію і спогадів його доньки, мова йде про те, що фотографія – це було не основне заняття його батька, це було його, як зараз ми говоримо, хобі, але хобі досить висококласне і професійне, будемо так говорити. Ось ці дві фотографії, які в нас збереглись, вони якраз і відносяться до періоду, коли фотосправою займався Олександр Шапорін. Ще одним відомим фотографом кінця 19-го, початку 20-го століття був Соркін. Його спеціалізацією були портретні фото. Тут ви бачите зображення у нас гімназистів. На зворотній стороні ми бачимо свою рідну літографію. От фотографія Соркіна, Глухов, Кваснівська вулиця, рядом з будинком Неплюєва. Тобто, хто глухівчани, зразу приблизно зрозуміли, де знаходилось дане фотоательє, будемо так говорити. Всі ці фотографії, от там було таке чітко написано, негативи зберігаються. Тобто, це своєрідне таке, знаєте,
змінити відношення до свого відвідувача, да? Що негативи є, зберігаються, і в будь-який момент людина може прийти і відновити своє фото буде. Відвідувачі виставки можуть побачити роботи не лише глухівських фотографів, а й їхніх колег із сусідніх міст, зокрема Ніжина. Серед представлених світлин – портрети засновника краєзнавчого музею Шугурова і його дружини, виконані відомим фотографом Малкіним. У музеї кажуть, цією виставкою хотіли нагадати глухівчанам про цінність архівних фото. І мені просто хотілося показати і нагадати вам, шановні глухівчани, ті традиції, які існували у наших з вами родинах, пов'язані із фотографією. Це, як право, сімейні фотоальбоми, да, які зараз у нас є великою рідкістю. Це випускні фотоальбоми і фотографії, так? Це патріотичні фотоальбоми, які створювались і в школах, і на підприємствах. Це і так званий дембельський альбом, який створювали наші солдати, готуючись прийти із армії додому. На сьогодні фотографія в Глухові продовжує розвиватися. У міському центрі позашкільної освіти працює гурток «Дею». Ні, митці освоюють основи цифрової фотографії та вчаться створювати пейзажі, портрети, натюрморти та репортажі. Київщині продовжувачі цієї справи. Як не згадати тих випускників фотогуртка, які працюють по всій Україні? Одна з таких учениць – Катя Басанець, яка працює в Києві, і вона володіє своєю фотостудією. На даний момент я, як керівник фотогуртка, продовжую традиції. Ми беремо участь в різних конкурсах, фотовиставках. І я думаю, що із цих гуртківців хтось залишиться продовжувати справу. Хоча в музеї постаралися зібрати максимально повну колекцію фото, однак робіт деяких майстрів все ж бракує. Щоб віднайти їх, працівники просять допомоги глухівчан. У нас був Ошир Абрамович Перський, але на превеликий жаль, у нас його фотографії в музеї немає. От звертаюся до глухівчан. Можливо, у когось у своїх фотоархівах зберігаються старовинні фотографії. І десь ви можете побачити, скажімо, емблему Перського, да, його логотип. Я до вас дуже прошу, принесіть до нас в музей хоча б один експонат, якщо він у вас є.